Ми перериваємо трансляцію. На каналі Бешкет вийшли нові 100 днів виживання. Це буде екстремально. Привіт кожному з вас, і чи вдасться мені пройти цю прекрасну гру на самому складному рівні виживання? Почнемо! З моменту виходу цього шедевру пройшло 2 роки, і це великий плюс, так як багато багів та різних приколів виправили. І можна спокійно насолоджуватися грою. З'явились ми на одному з гелікоптерів, котрі залітають на якийсь потаємний острів. Перед нами був ноут з інформацією про зниклу сім'ю, яку нам потрібно відшукати тут. Диспетчер нам повідомляє, що після 7 місяців з моменту їхнього останнього сигналу знайти на цьому острові живих шансів немає. І згодом, через нестабільність повітря, ми робимо майже безпечну посадку у воду. Та це ще не вся проблема. Нам потрібно було якомога швидше звідси виплисти. Бажано живим. Вже на березі, відкриваючи свої беньки, мене вітає якийсь мужик у фользі, котрий зриває з нас на руків'я з надписом «Журналіст». З цього можна було зрозуміти, хто наш головний герой. День перший. Відриваючи залишки морські, я піднімаю необхідні речі в екстреній ситуації. Виживання наше починається. Виявилось, що крім нас в цій катастрофі вижив ще один. Звали його Кельвін. В нього були проблеми зі слухом і з головою трохи. Тому в мене була ще одна катастрофа з собою. З ним можна було спілкуватися тільки за допомогою записника. Далі я відкриваю цей важливий аварійний пакет. В ньому було все необхідне для виживання: сокира, карта, а також посібник виживання. Ну і запальничка, ясна річ. Позабирав купу різних ресурсів тут, попрощався з колегами, які тут засмагали. А ще натрапив відразу на боса цієї гри. Згодом я дістав свій GPS-навігатор, і в цей же момент нам видали завдання – знайти ту саму родину, заради якої ми сюди прилетіли, а також відшукати команду з іншого гелікоптера. Час було вирушати в ліс. Перед цим я змайстерив списа, з чого попало, аби мати хоч якийсь захист. Відразу ж ми натикаємось на якісь залишки. Видно, що в цьому лісі людей полюбляють. Тому я вирішив триматись подалі від тропи, яка позначалась на карті. Неясно була, для якого вона призначена. Далі я побачив перед собою кілька отруйних грибів. Але видно, наш герой теж не без травми залишився, оскільки йому було цікаво спробувати все, що росте. І після ще кількох невідомих квітів, яких я жер, нам повідомили про смертельну хворобу, вилікувати яку можна було лише таблетками, а в мене вони були останні. До речі, в нас є такі показники здоров'я, витривалості і потреби виживання: їжа, вода, сон. На вечір ми з Каліном спустилися до берега моря, де побачили перед собою кілька покинутих байдарок з різним брухтом. А з цінного я знайшов тут бінокль. Початок непоганий. Перекусивши свіженькими устрицями, я ринувся в сторону лісу, де відразу знаходжу невеличкий табір. І поки я лутався на цій стоянці, то встиг зробити собі саморобний лук. Лише стріл не вистачало. Далі я подумував, де мені пережити першу ніч. Вирішив, що на березі моря буде краще. Хоча б з води ніхто не вилізе. Розпаливши багаття, я поставив укриття. І спати. День другий. Подякую всім цьому лісі, що не потривожили мою першу ніч. Я забираю залишки свого перебування, а також шукаю щось поживне тут, поки наш глухий дружбан солодко спав. В мене був вибір, чим сьогодні поснідати. Листя з кущів, гроші, ну або зрештою м'ясо. І ми з Кельвіном почали чекати, коли воно приготується. І хто схопить перший, того і тапки. Далі я вирішив йти до ближньої точки на карті. Мені було цікаво дізнатися, що там. По дорозі мені зустрічалась різна пухнаста фауна. Та цим істотам повезло, бо я вже поснідав.
А вже на самій точці я бачу перед собою могилу, де видно було, що потрібна лопата, тільки де її шукати натяку не було. Я почав глядати околиці, та окрім нових людиноподібних тварин, я нічого не знаходив. Тому вирішив йти до другої точки, ця була на воді, тому навряд чи там лопата треба. Неподалік я натрапив на таку красиву водойму, повну риб. Тільки от вудочки в мене не було, тому прийшлось використовувати всі можливі методи. Пізніше ми з Кельвіном помітили, що за нами спостерігають. І тікаючи звідти, потрапляємо в невеличкий табір, де було купа різного провіанту. А ще поруч по якомусь значку на карті я вийшов до параплану. Звідси можна було і полетіти до точки. Тільки от Кельвін не хотів зі мною на борт, тому прийшлось покинути бідолаху. Летіти було взагалі просто, і вже здалека я бачив якусь плаваючу палатку. Приземлився, та відразу мені в око впав пістолет, який тут лежав. Головне, аби з патронами. А мешканець цього судна був одним з тої групи, яку мені потрібно було відшукати. Час покинути це судно. І поки я намагався дістати планер, то по моїх щиколотках пройшлася велика голодна рибина. Я, довго не думаючи, швидко попливав в сторону берега. Виліз з води і відразу наштовхнувся на різну купу ящиків корисних, де ще й підібрав каструлю. А тут уже Кельвін. Якось підозріло швидко він дістався мене. Між іншим, ходять чутки, що цей, так би мовити, Кельвін вижив не просто так, ніби його мені підмінили спеціально, аби слідкувати за мною. Далі мій маршрут прокладався до останньої третьої точки на карті. Головне було встигнути до темряви. Дорогою відкриваю ще кілька нових рослин і грибів. Та знаходжу 2 трупи якихось чоловіків. Поруч одного піднімає записку про те, що на цьому острові зникають люди і знаходять тіла інших робочих. Не хотілося б мені стати частиною їхньої команди, звісно. Тут також була печера, але йти всередину без спорядження – це смерть. І вже на вечір з великими зусиллями дістаюся цієї точки, де виявляю ще одного трупа зі своєї команди, а в нього витягую ліхтарик. Саме те, що потрібно на початку виживання. В цьому ж місці ставлю палатку, так як тут було доволі безпечно. А ще неподалік замітив в небі дим. Тут може бути 2 варіанти. Або хтось жарить шашлики, або хтось чекає на шашлик. День 3. На щастя, я успішно пережив цю ніч, не ставши при цьому чиїмось сніданком. Далі в планах у мене було знайти безпечне місце і розбити хоча б якийсь табір, так як чим далі дні рухались, тим більше могло бути голодних істот в цьому лісі. До речі, завдяки різним ягодам я про їжу взагалі не турбувався. По дорозі, поки я набирав собі прісної води в каструлю, Кельвіна чуть не вшатали якісь 2 розмальовані мужика. Але ми встигли успішно покинути це місце, так як мірятись палками в мене не було бажання на той момент. І зрештою, я таки вбачаю перед собою цю прекрасну місцину. Тут були дерева, водойма, та саме головне – цей неймовірний краєвид. Кельвіну відразу дав завдання розчистити територію, а сам зайнявся будуванням простого укриття. І це було до того моменту, поки до нас не залетіли якісь цигани. Зробивши раніше стріли, я вирішив потренуватися на цих істотах. Але вбивати не поспішав, так як не знав, що від них очікувати. В моменті встиг зробити збирач для води з панциря черепахи і невеличку сушарку для м'яса. Та пізніше ці створіння почали нагніти. Зацепили мого кореша, і я почав зачистку. Тут ще й прибігли блідошкірі на цю тусу. А поки я згадував традиції першого Фореста, на мене налетів ще один зі спини. І на цьому моє 100-денне виживання закінчилось. Але не тут-то було. Мене відтягли до їхнього ближчого табору та прив'язали до якоїсь палки. І тепер завдання було не з легких. У мене при собі був ніж, завдяки якому я можу звільнитись. Та вкрім цього, потрібно захопити ще й свій рюкзак. Дочекався вдалого моменту, коли всі розійшлись, і зробив все за планом. Табір був мій неподалік, і Кельвін тут працював, ніби нічого не сталося. Але що робити далі, я не знав. Канібалів тут більше, ніж дерев. Поки думав, куди краще переміститись, замітив, що нас постійно переслідує цей гомункул. Я хотів рятувати Кельвіна, а в результаті поцілував дубину. Всім дякую, хто дивився, це було справді хардкорне виживання. Надіюсь, хоч Кельвін доживе до 100-го дня. Гаразд, я спробую ще раз, без перезагрузок, без жодної смерті. 100 днів на хардкорі.
А ти тим часом не забудь підписатись на мій канал. Я стараюсь лише для тебе. День перший. Приземлився я там само, роблю всі ті ж дії, що й минулого разу. З Кельвіном вирушаємо в ліс відразу до тої точки з пістолетом. Дійшов до того самого місця з купою лутом та байдарками, зберігся навсяк, та до кінця вечора вивчав детально свій посібник по виживанню. Краще раніше, ніж коли буде пізно. День другий. Переночувавши там, ми берегом моря йдемо в сторону тієї мітки. А від такого виду на море і купатися хочеться. Графіка справді вражає. Дорогою ми натрапили на якийсь виставковий центр. Не хотілося б стати його частиною. А на цей раз до тої палатки на воді я вирішив дістатись на плоту, так як зможу вернутись безпечно і назад. Позабирав все, що для мене залишили, та до берега. Все так само, наступна ціль – третя точка. Тут я вже був більш обачним, ніж до цього. Остерігався кожного кущика, так як хто знає, який сюрприз звідти вилетить. І все ж таки зміг ловити двох бруднодупих, де завдяки їхній жертві змайстрував першу свою броню із кісток. А ще на цей момент біля мене крутилась якась жінка в купальнику. Знайомтесь, це Вірджинія. Саме вона є одною з тої родини, яку ми шукаємо. Була не дуже привітна, втім на нас не нападала, і на цьому дякую. А з її вигляду я зрозумів, що десь на цьому острові можна отримати додаткову руку або ногу в подарунок. Стемніло швидше, ніж я придумав, де заночувати, тому зупинився прямо тут, на великому камені посеред якогось ставка. Та аборигени все одно шастали неподалік. Поспати спокійно я не зміг. День третій. Все ж таки якось вдалося дожити до світанку, плани не змінювались. Після ранішнього шашлика рухаюся в бік точки. На шляху я замітив червоний дим посеред лісу. Виявилось, що це сигнал про допомогу. Але тільки я туди дістався, то цей чолов'яга на очах відкинувся. Жертва його недаремна, так як я тут знайшов немало цікавого, особливо велику сучасну сокиру. Для рубки дерев і не тільки дерев. Тут навіть сонячна панель лежала, а ще записка про якихось новоприбулих на цей острів. І хто такий Джек Хольд? Між іншим, велике дякую автору-українізатора за кожен перекладений шмат папіру. Забираю зрештою ліхтарика у свого колеги, якому пощастило менше. Також роблю кілька обладунків. І далі ціль була та ж сама – побудувати хоча б якийсь табір. На по дорозі знову ця мадам трапилась, і здається, в них з Кельвіном щось відбулось. Пізніше, після нових таборів цих людожерів, я таки вийшов на цю ж саму славнозвісну локацію. Все ж місцина мені подобалась, тут було все необхідне для виживання. Єдине, що потрібно зробити, це провести геноцид цих бруднодупих, аби вони мені не заважали. На цей раз базу буду будувати подалі від лісу, поближче до водойми, та і ви тут прекрасніше. Вже ближче до вечора я змайстрував саме укриття, невеличку стіну з каменю та збирач дощу. Також почав зводити нормальну огорожу для захисту. В ту ж мить Келін привів нового друга, а для мене це нова кістяна броня. День 4. На диво я переспав спокійно цю ніч, незважаючи на купу поселення аборигенів неподалік. Хоча мені встигли поставити цей прекрасний тотем. Поки Кевін чистив ліс, я запарив собі мівінку. До речі, тут немало страв можна готувати за допомогою казана. Та тут на запах локшини збігся народ. Але таке щастя ділити з ними не хотілось. Трохи махача, і я таки їх замангалію. Та ще й це здоровило, який минулого разу обірвав моє виживання. Тепер я з ним не панькався. З такими краще тримати дистанцію. Взагалі мені треба бути обачним, так як кількість ресурсів на цій складності дуже обмежена. Потрібно ретельно все готувати та старатися економити свої обладунки. Пізніше, поки я огороджувався, залетів якийсь гелікоптер. Він спочатку зупинився прямо наді мною і полетів далі. На рятувальну операцію це не було схоже. Після кількох жертв мого списа я вирішив змайструвати стільці з кісток. Так як броню я вже не міг зробити, не вистачало мотузок, а кістки потрібно кудись дівати. Вийшла непогана така зона відпочинку. Не 5 зірок, але точно 5 канібалів. В моменті я з води виловив незвичайну рибину. Та і засмажив цю русалку. І знову людожер, де з його трупа я підібрав якусь шкіряну сумку. Виявляється, ці істоти носять із собою деякі цінні речі, навіть аптечки. Судячи з вигляду цієї сумки, це був хід сезону. Вирішив спробувати спеціальну пастку для риби, так як з їжею в мене було проблематично. Аборигени були не дуже апетитні.
На ніч я спробував заснути, та з першого разу не вийшло. Прийшлось влаштувати барбекю для цих гостей. День 5. З другої спроби я таки доживаю до світанку. Цього разу супець з 2 шматків м'яса, не знаю якої тварини, але головне не людини. Знову ця тринога жінка, але контакт з нею ніяк не складеться. Пізніше на мою водяну пастку таки щось вловилось. Відразу кинув цей оселедець на сушку. Тільки от проблема була, запах м'ясця приваблював всю живність з лісу. І мені потрібно було продовжувати будувати огорожу, аби цигани не крали м'ясо. А ще я глядів табір аборигенів, прямо у мене по сусідству. Тому вони так часто мене навідують. Вночі мені знову не давали поспати, а я їм не дав пожити. Ще й 2 рази тривожили. День 6. Прокинувшись, я почав помирати від голоду, та майже від спраги. І аби не втрачати здоров'я, я швидко перекусив сухпайком та залився супом. І почав прибирати свій табір, а то вже він виглядав більше як цвинтар канібалів. Далі потрібно було зварити новий суп. Вибір не з простих. Але все ж таки я за здоровий спосіб життя приготував спеціальну уху по рецепту нашого Кельвіна. Тобто просто риба і 1 устриця. До речі, кожен суп має спеціальні ефекти. Бонус до тепла, відпочинку, скритності, сили або рубки сокирою. Повідкривав кілька шкіряних сумок з корисними речами. А згодом я подумав, що краще укріпитись саме зараз. По-перше, осінь наступила, а це означає, що скоро холодна зима. А зимою канібали більш голодні і будуть більше полювати. По-друге, перші дні у Форесті зазвичай більш безпечні, так як далі може бути будь-що. По традиції, поспати спокійно я не зміг. День 7. Сніданок, смажена риба, дощова вода – все в стилі виживання. Замітив, що табір канібалів, які розташувались поруч, був майже без мешканців. Мені було охоче його перевірити. Судячи по їхнім стравам, з їжею в них проблем немає. Поїв да й виригнув назад. Позабирав кілька мотузок, припасів і не залишив жодної палатки тут цілої. А я скажу, що це Кельвін. Ще трохи праці фізичної. Та ось і карма прийшла в зборі. Я був дуже близько до загибелі. Але по класиці підігрів все-таки жертви. На вечір майже закінчую з однією стороною укріплення. День 8. Ранок в мене почався добре, а в Кельвіна не дуже. Знову вертоліт, перевіряючи, зі мною все гаразд. Після чергової нарізки канібаляни я вирішив піти трохи провітритись за ці всі дні, оглянути території поблизу та й, можливо, лопату знайти. Тут були закинуті печери, які чомусь не позначалися, і знову табори канібалів, де ще якесь створіння прив'язане. Я намагався розгледіти щось цінне в цій місцині, та мене помітили. Я на адреналіні заліз на одну з їхніх саморобних споруд, де зміг навіть все оглянути. Не знаю, але здається, я мав дати якийсь концерт тут. Лопати, здається, не бачив, тому прийшлось покинути цих злісних глядачів. Зрештою, таки відриваюсь від них. Після кількох людських наметів я вирішив, що час вертатись на базу. Дорогою забирав різні рослини та купу грибів. День 9. З Кельвіном щось не так. А пані Вірджинія почала вже з нами дружити. Я навіть міг їй видати якесь корисне спорядження. Але поки віддавати цій жінці пістолет не дуже хотілось. Втім, позначив її спеціальним значком, який у мене буде відображатись на карті. А цього дня я вирішив зрештою закінчити укріплення, аби мій чудовий сон не тривожили жопоїди. Завдяки рибному супу від Кельвіна ці дерева були для мене в пару махів. І врешті-решт, після кількох днів тяжкої праці та виробленого лісу, я закінчив цією огорожею. Постав також невеличку полицю, аби трохи звільнити свій рюкзак перед виходом кудись далеко в ліс. День 10. Накінець-то я зміг спокійно поспати, без пригод посеред ночі. Та ще й ця мила пані принесла мені свіжу рибу на сніданок. Але, здається, в них з Кельвіном більше спільного. І сніданок в мене був по-справжньому гарячий. Час вирушати в нові пригоди на своїй сідниці. Виявилось, що біля мене живуть не одні сусіди. Подружитися з ними ми не могли, тому прийшлось виселяти їх. А поруч ще одного поселення я натрапляю на печеру, яка також була без позначки. Та саме цікаве – це те, що тут був працюючий гольфкар, який живився від сонячного світла. На панелі була карта.
Я вирішив ризикнути та перевірити цю печеру, так як броня якась присутня, але після перших зустрічних мутантів розвернувся на 180. Цінного там все одно нічого не було. Поки ще не стемніло, я хотів попробувати цю махіну та заодно оглянути околиці. Дорогою замітив декілька трупів, розкинутих посеред поляни. Вони були схожі на якихось культистів. Розкинута брошура біля них тільки і підтвердила те. Називали себе синами зірок. І закликали пізнати сенс життя разом з ними. Тільки судячи по їхньому стану, вони або вже пізнали сенс життя, або їм допомогли. Вже коли стемніло, до бази вертатись було далеко, тому вирішив наважитись оглянути ще одну печеру. Ця вже була позначена. Тільки от закопорні дошки мене не дуже радували. День 11. Всередині при вході було кілька припасів та робочий ноут з координатами до якогось розважального бункеру. А поруч валявся шмат газети. І дякую ще раз автору-екранізатора, тут було перекладено все до деталей. На ній оголошувалось, що якась компанія Pavcorp викупляє безлюдний острів за 250 мільйонів зелених, перебиваючи ставку компанії Сахара. Між іншим, це та сама компанія, яка володіла островом з першої частини Фореста. А ще тут малим текстом було розписано, що на самому острові будуть проводитися експерименти, які зможуть продовжити тривалість життя людини. І сам острів має бути наповнений дослідницькими об'єктами. Звучить непогано, але поселення аборигенів не назвеш дослідницькими об'єктами. Пройшовши все-таки вглиб печери, мене зустріли місцеві мешканці. Це були сліпі мутанти. Та хоч вони нічого не бачили, проте дуже добре могли слухати. Потрібно було постаратися, аби їх подолати. Особливо цього моторошного мутанта з великою пащею. В народі називають його пальцевик через його купу пальців уздовж тіла. Він був доволі сильною істотою. А з нього, до речі, можна було витягнути його шкіру, яка була для мене обладунками. Вона в рази сильніші за кістяні. Далі хід прокладався в дві сторони. Я вибрав одну із них і рушив. Зіштовхнувся зі ще одною групою цих потвор, але броня мене рятує. І зрештою, крізь невеличку групу маленьких мутантиків, я доходжу до кінця цього проходу, де піднімаю нову зброю – пістолет-електрошокер. А ще за стіною тут побачив якусь велику жижу ходячу. Добре, що я маю вертатись назад. Згодом чуть не пропустив один потаємний прохід з купою навішаних хрестів та забитими дошками. А всередині, у місті повну скелетами, я знаходжу креслення якогось хреста з лампочками. І ще далі вглиб піднімаю частину незрозумілої електризованої штукенції. В інвентарі мені показує, що це артефакт, і частин має бути 7. Мені вже було цікаво зібрати цю іграшку. День 12. Вернувся я до іншого проходу на цій розвилці, так як ті були тупиковими. І тут, в приміщенні за кулами, я підбираю собі акваланг. Позабирав ще інші припаси, розібрався доволі швидко з цією рибиною і занурився у воду. Виплив я посеред океану. Тепер ясно, як акула опинилася в печері. А ще на острів прийшла зима, і мені, ясна річ, повідомили, що я замерзаю. Звісно, купатися в морській воді під час морозу – це екстрим. Я позначив цю печеру на те, що вона пройдена, і вирушив на гулькарі до лісу, а саме до своєї бази. Дорогою втрапив у ДТП. Але немає свідків, нема проблеми. І дістаюся своєї берлоги. Тут все спокійно і на місці. Але мені трохи не пощастило, моє невеличке болото замерзло. І води набрати я тепер не зможу. А пити наш головний герой любить багато. Вирішив перевірити озеро, та воно також під кригою. Проте в річці, яка стікала поруч, я зміг все-таки наповнити свій казан. Далековато, але хоча б так. Час прийшов дорослішати і будувати щось серйозніше для укриття. Кельвіна напряг діставати матеріал, а сам почав закладати фундамент. Тут цигани почали нагліти і красти колоди. Видно, зимою з їжею у всіх проблеми, але щоб дерево. Підлога була готова, тепер вхід стіни. В моменті поставив готуватися варення, так як по ефектам воно було ідеальне для зимового виживання. Подвійний бонус до тепла та комфорту, що впливало на його відпочинок. А ще ця жінка, якій в купальнику не холодно, принесла мені рибу в додачу. День 13. Справжня зимова атмосфера. А я продовжував викошувати ліс на пожертву своєї халупи. Закінчив стіни, змастерив кришу і поставив двері. Доволі швидко все вийшло. Час поставити ліжко. Хоча б таке просте.
Також для повного щастя мені не вистачало каміна, і в моменті я трохи прогавив, залишивши ворота відчиненими, пустивши при цьому небажаних гостей. На вечір я поїхав знову до місця, де можна води набрати, а тут у Гольфкара почалося своє життя. Посеред ночі ми з Кельвіном таки закінчили мурувати той камін. А я Вірджинії заздрю такому крепкому сну. День 14. Новий день почався з того, що до мене ломляться. Звісно, зима непроста і всі хочуть їсти, але мене більше цікавить щось тваринного походження. Збудував такий невеличкий поріг перед входом в будинок, поставив полички для речей і трохи звільнив свій рюкзак. Також підготував дрова для вогнища. Ця дама виглядає так, ніби я вже тут не головний. Пізніше я вирішив таки оглянути той розважальний бункер, який знайшов в попередній печері. І на Гольфкарі подорожувати було набагато краще і безпечніше. Тільки от з водінням мені потрібно трохи попрактикуватися. Майже вдало запаркував свого коня і зайшов всередину. Хід був як у печеру, але тут відразу почався нормальний коридор. В одній з кімнат було повно припасів, батарейки, лампочки. А з цікавого я підбираю книгу Тімі Лебланка. Це саме той хлопчина, якого ми рятували в першому Форесті. Книга була про паралельні всесвіти та подорожі між ними, де автор пояснює, що всесвіти між собою розділені. Сама книга не відкривалася, а тільки зовні можна було розглядіти. Також тут на моніторі комп'ютера було досьє про того самого продавця Аліекспресу, який нас привітно зустрів на початку гри. Звали його Цянь Ю. Він був одним із співробітників компанії Павтонів. А поруч на цьому столі був 3D-принтер, який міг зробити мені різні корисні речі. Особливо флягу. Вона як-ніяк зараз потрібна. До речі, за допомогою принтера можна було зробити собі особливу броню. Тільки от для створення потрібно немало ресурсів. Ще створив не знаю для чого таку червону маску. Можливо, вона якось відлякує аборигенів. Далі я ринувся оглянути інші кімнати, та окрім зачинених дверей, де потрібна електронна карта, нічого не було. Не розумію, чому просто гранатою не можна скористатися. Більше ходу не було, тому я покинув цей бункер. І так як машина моя ремонту не підлягала, прийшлось топати на своїх двох. Неподалік мене зацікавила ще одна печера, яку хотілося дослідити. Можливо, десь і лопата знайдеться. На шляху знайшов ще один невеличкий людський табір з припасами. І в цей же момент постворював запальні коктейлі для захисту. А ця турботлива жінка все мене переслідує. Вже на час темряви я дійшов до нової печери, де на початку мене ніби готували до чогось особливого. Було купа різних ресурсів. Я перекусив, заповнив флягу і потопав всередину. День 15. Спочатку я потрапив у велике приміщення з купою сліпих мутантів, де з цікавого підбираю листівку. Видно, вони шукали якийсь особливий матеріал. Він більше був схожий на золото. А ще неподалік, окрім припасів, підбираю хрест. Не знаю, чи це була холодна зброя, чи для колекції. Далі шлях знову розбивався на два варіанти. В одному з них я почув моторошні звуки, а потім побачив велику соплю, яка застрягла у проході. Тому я без сумніву вибрав іншу сторону. Спустився вниз, пробив стіну, забитою дошками та хрестом, проплив ще пару метрів під водою, і тут була доволі дивна печера. Виявилось, що таку енергію видавав цей маленький шматок артефакту. Тепер в мене їх було два. Прийшлось вернутися знову до цього монстра, так як там проходу не було. І за допомогою вибухівки, яка тут лежала, я зміг допомогти йому звільнитись. Знову вузькі коридори із сірими мутантами. Прийшлося битися із одною запальничкою, так як я економив батарейки до ліхтарика. Потім два голодних пальцевика, де я чуть не став для них обідом. А в цьому ж місці піднімаю аркуш з повідомленням, де у працівників проблеми з освітленням печер. Але, здається мені, проблема далеко не в світлі. Тут я побачив якесь зображення на стіні. І в цей же момент на мене виліз новий мутант. Дві напівлюдини на дві ноги. Називали цю істоту близнюки. Тут і пояснювати не потрібно. Таку хірабору зустріти в темряві, то навіть церква не допоможе. І після 3 гранат вдалося його перемогти, а також витягнути моторошні обладунки. За кілька кроків я підбираю ще один лист. Цього разу лопату я таки знайшов. Вірніше, точно знаю, де вона лежить. Залишалось тільки звіритись з картою. День 16. Опісля я знову потрапляю у велику місцину повних мутантів. Тільки тут було темно до усрачки. А ще ці світюльки в мене закінчились.
В моменті навіть хреста задіяв, але не допомагало. А проти пальцевика дуже гарно працювали коктейлі. І майже в кожному драному куточку цієї печери було по дві цих потвори. І ось я таки знаходжу хоч щось корисне після тривалого та болісного блукання цими підземеллями. Це був тросомет, завдяки якому можна рухатися зіплайном або створювати свій маршрут. І я, спустившись вниз, замітив знову цих близнюків, які вилазили просто із-під землі. Битися з ними в мене вже не було чим, тому я просто дав драпа звідти. День 17. Накінець-то я зміг вдихнути свіжого повітря, але тут радості було небагато, так як мене очікував цілий ансамбль тут. А ще на шляху я зустрів сліпого мутанта, просто посеред лісу. Це означає, що вони починають вилізати. Між іншим, аборигени та мутанти між собою вороги. Вертався я на базу, не замітив навіть, що на дворі весна. Встиг навіть одне пострілення прибрати з дороги. Вже у своєму маєтку я зробив сходи на дах і поставив тут сонячні панелі. При цьому ж підключив до акумуляторів, тепер електрика буде і вночі. Продовжив займатися облаштуванням, провів дроти, поставив лампочки, встановив таку просту пастку, яка може робити з ворога відразу кістяні обладунки. І ще таку, тут теж не без травми залишишся. Далі в хід пішло щось серйозніше. Сама назва пастки мені вже подобалась, та й з вигляду воно громістке. Залишалось чекати добровольців на випробування. Та це було щось на диво швидко. Першому кандидату так сподобалось, що аж відірвало голову. День 18. Я помираю від зневоднення. Завжди пийте перед сном, діти. Ну і пісяти не забувайте. Подобається мені ця місцина. Єдине, що тут трохи прокурено. Встановив лампочку перед входом в будинок, аби вночі не спіткнутись. А далі я займався укріпленням огорожі, такими собі голками. Ресурсів для цього немало потрібно, проте це ефективна штуковина. Моментами відбивався від людожерів. Вони ставали все розумнішими, приходили в нових обладунках постійно. Потім встановив ще одну булаву, тільки з іншої сторони. І тут Hard Survival в повній красі. До мене прилізло те, чого я навіть в печерах не бачив. Не думав, що на початкових днях таке можна зустріти. Називається це чудо мотоване пружина. І хоч воно доволі високе, проте огорожу перелазити не вміє. Та все одно вночі краще двері зачиняти, а то ще злопає мене, поки я сплю. В мене не було жодної гранати після останньої печери, єдине трохи коктейлів зміг охостити. При цьому себе не забув підсмажити. Та зрештою, після довгих танців, на залишки пістолетних патронів я добиваю цю істоту. А з неї впадає аж 2 моторошних обладунки. Далі весь вечір просто дощило. Я тим часом займався добуванням колод до майбутніх споруд. День 19. В'ялена рибка до рота і пішла робота. Поки я не спішив вирушати на ту локацію з лопатою, так і хотів ретельно підготуватись. Адже чим далі я досліджував печери, тим більше йшло припасів для того. Пізніше я замітив, що в таборі, якому раніше перебували канібали, тепер облаштувались мутанти. Не дуже весело, головне було їх не дразнити. У моменті постворював різні корисні трави, енергетичні та лікувальні. Також ресурсів в мене було і на одну вибухівку. Перед темрявою встиг трохи закріпити задню частину своєї бази. День 20. Цього дня я вже більш-менш приготувався, тому час все-таки знайти цю кляту лопату. Дуже цікава сюжетна лінія в цій грі. Поблизу тої печери я зупинився в одному з поселень аборигенів, де я зміг знайти дуже цікавий одноколісний транспорт. В руках навіть зброю можна тримати. Я вирішив звільнити прив'язаного пальцевика тут і забиратися звідси. Пересування на цьому апараті було просто неймовірне, набагато краще, ніж гольфкар. Так як у випадку чого можна і в руки взяти. Протиснувся поміж скелями, і вже всередині печери відразу потрібен був зіплайн. А згодом в акваланг і пірнати. На іншій стороні, де я винирнув, було очікувано патрулювання мутантів, але з водою вони не дружили. В цьому ж місці я підбираю гідрокостюм, котрий максимально захищав від вологи. Далі, спустившись ліфтом вниз, я знову підбираю купу припасів. Готують мене до чогось люто. Поки було все тихо, лише кілька трупів робітників. Ну і сліпих мутантів, з яких вийшло немало кісток. Але як тільки я зайшов глиб, то почалось. Здається, пальцевик – це вже звичайне діло.
Та я побачив дещо серйозніше і в рази більше. Зустрічайте нову тварину цих печер, ім'я в нього Ногастий. Хоч і ноги в нього дві, але шкоди було багато. Та й пригає воно доволі високо. З першим мені дуже пощастило, так як я зміг його перед цим гранатами подьоргати. Та електрошоком сокирою добити. Але з другим, якого я не очікував, хардкорне виживання було жорстоке. Все ж пістолет у мене завжди на десерт. З них, як і сильних мутантів, можна дістати 2 моторошні броні. А в цій печері знаходжу ноут з новими координатами якогось бункера. Поруч ще й підбираю ліхтарик до пістолета, але встановити без кріплення не зміг. Далі я забираю тут кілька припасів та патронів, роблю бомбу і продовжую свій шлях. День 21. Врешті-решт, після ще десятки мутантів, я таки доходжу до кінця печери і підбираю там ту лопату. Одну з головних сюжетних ліній я пройшов. Тут ще було дивне місце, але що це було саме, я не розумів. Далі був тупик, тому я повернувся назад. І коли я шукав звідси вихід, то ця туша спагетті показала мені, куди потрібно. Допоміг бідоласі і пройшов далі. Добре, що для цього монстра потрібна лише одна вибухівка. Перед виходом я встиг перевірити лопату в дії, але, на жаль, вона лазером не стріляє. Я ж тільки заради неї пройшов. Виліз, забрав моноколесо і попер, тим часом оглядаючи території навколо. Знищив дорогою ще одне поселення, а також натрапив на невеличку печеру. Всередині нічого небезпечного, а тільки різні ресурси. І листок бумаги з новим кресленням. Штуковина була незрозуміла, та я вгледів там параплан. Згодом, коли майже стемніло, я виявив гелікоптер посеред лісу. Листівок ніяких не було, тільки різне для виживання. Неподалік того місця мені прийшлось зупинитись, так як вночі майже нічого не було видно. Розбив табір прямо під великою скелею. На вигляд тут було безпечніше, ніж посеред лісу. День 22. І так я спокійно і безпечно дожив до світанку. Перекусивши, я замітив, що наді мною була позначка з планером. Взявши його, я попрямував до останньої точки, де потрібна та лопата. Це було ідеально швидко і без пригод. Виявилось, що тут була похована рушниця разом з моїм напарником. Ця зброя була дуже потужною. І на таке свято збігалися канібали з усього села. Прийшлось влаштувати їм гарячий прийом. До речі, планер можна було із собою носити в рюкзаку. На шляху до своєї бази я вирішив рознести одне з великих поселень аборигенів. Але це було для мене помилкою. Я чуть не загинув тут. Та коли в мене вже броні та здоров'я майже не було, я на дикому адреналіні з ними якось розібрався. Та вижив. Позабирав речі, розбив тут усе і додому. День 23. Укріплення працювали по повній. Вирішив перевірити свої навички полювання і затрофеїти одну дику качку. Та це щось було надто легко. В цей же час прийшла Вірджинія з іншою здобиччю, та вона хотіла мені щось показати. Я попрямував за нею. І, минаючи дивну водну живність, ми дійшли до невеличкого старого табору з купою скелетів та, звісно, аборигенів. Нічого особливого, просто ресурси. І без уваги я палатки не залишив. Далі полювання продовжувалось, але вже на іншу здобич. А сусіди моєї бази не змінювались, навіть здавалося, що їх більшало. Видно, в них якась своя дискотека. День 24. Майже весь день укріпляв свою огорожу з усіх боків. А пізніше вирішив поставити таку височину для зльоту з планером. Під вечір надумав розширювати свій будинок. І, звісно, все починається з фундаменту. День 25. Що не день, то я помираю від зневодення. Я, звісно, не кінь, але пити воду відрами – це серйозно. Знову бригада голодупих вирішила поправити мені огорожу. А я по обіді, доробивши цю вежу, зважився полетіти відразу в сторону нового бункера, якого недавно виявив. Він був неподалік. Тут був новенький гольфкар, а до самого входу потрібно було докопатися. Спустився вниз, відкрив пару ящиків і пішов далі всередину. Сам бункер був невеличкий. В одній з кімнат були мутовані малюки, з якими краще дистанцію тримати, а в іншій купа лута та припасів. З цікавого я знайшов тут нову книгу якогось Сема Саунда про корпоративну межу.
Якщо коротко, то книжка про те, що хтось перетнув межу і став проти своєї ж компанії. Наразі не ясно, до чого це. Також я на кінець змінив своє вбрання, знайшовши смокінг. В цьому ж приміщенні підбираю карточку, яка потрібна до електронних дверей. Лист, на якому повідомлялося, що хтось вкрав якусь картину Павтонів. І наостанок координати нового бункера. До речі, я підібрав тут кріплення до пістолету, та без волікань начепив на нього всі цяцьки, котрі в мене були. І ось, здається, та сама крадена картина. Виходячи звідси, я чуть не пропустив новеньку пожежну сокиру. Ця по параметрам була трохи краще за мою основну, але витривалості потрібна була більше. В моменті ще й навчився робити отруйні стріли до лука. День 26. Переночувавши в цьому бункері, я помітив, що на острів прийшла осінь. І вже на новому транспорті рушив до свого табору. Припаркував цю коробку з колесами поруч своєї бази і пішов до нового бункера. Виявилось, що він прямо в 2 метрах біля мене знаходився. Сам бункер називався продовольчим. Всередині була купа різної їжі та грядки з різними рослинами. В одній з цих кімнат я підбираю унікальну зброю – арбалет. Дальність та ушкодження його було значно краще, ніж у лука, але перезарядка довга. Пройшовши далі, були напівзатоплені кімнати, де в кінці мене очікували двері, зачинені, а неподалік кімната спостереження. Тут на екранах було видно саме перетворення звичайних людей на мутантів. Тільки через що це сталося, було неясно. Поруч я піднімаю прохідну карту нашої Вірджинії. Видно, вона встигла покинути це місце. Та все ж мені було цікаво, чому вона не схожа на інших мутантів. В цей же час на моніторі стаття з газети, де розповідалося за якусь компанію, котра експериментує на мутованих людях. Поруч з підлоги піднімаю записку про якийсь розрахунок, виявляю бункер, а також лист з картою і позначками якихось човнів. Потрібно буде то перевірити. Зрештою, використав карту Вірджинії і заходжу в це приміщення. Відразу почалась катсцена, де я побачив Цянь Ю та його команду. І раптом з води почали вилазити мутанти. Виявляється, сім'ю Павтонів я знайшов. Трохи не в такому стані, як очікувалось. Вечірка була люта, мені проти них прийшлось використати всю наявну зброю. Та окрім цього, відбиватися від сліпих мутантів. Тут і став у пригоді дробовик. З великими зусиллями я їх знищую, де з кожного мені вдалося вирізати по 2 шкіри. Потрібно ж якусь пам'ятку для Вірджинії принести про її батьків. Видно, що на таке застілля зібралися майже всі види мутантів. Тут також був телевізор, якого я чомусь забрати не міг. Але якщо я не можу, то ніхто не може. Судячи по цим всім столам, в них був якийсь відлік, де щось таке сталося і всі поставали мутантами. Далі я за аквалангом спригнув туди ж, куди той рамен. Звісно, наздогнати його вже сенсу не було, проте тут був вихід. День 27. День у мене почався з болотної ванни. Інколи митися теж потрібно. Так як зима ще не прийшла, я вирішив спробувати поставити грядку та щось посадити. І продовжив зводити будинок. Пізніше до мене завітали якісь клоуни. Виступ сподобався, 10 кострів з 10. А ще я в моменті випадково чиюсь руку сожрав. Апетитним це не було. По обіді я закінчив з підлогою будинку і взявся за стіни. І вночі спати не лягав, аби максимально зайнятися будинком. День 28. Все-таки вирішив покинути діло будування і зайнятися дослідженням острову. Карта величезна, і цікавого може бути багато. На планері долетів до пляжу однієї з сторін, де побачив сигнал про допомогу. Знову я невчасно. Можливо, якби я не прийшов, то він би був ще живий. А з цікавого я піднімаю мачете. Але, здається, в мене кухонний ніж більший. Забираю всі розкидані припаси і рухаюся далі по пляжу. По дорозі мені попадалася різна природа. Оце так реалізм в цій грі. І табір аборигенів з черепахами. Палатки без моєї уваги не залишились. Пізніше я вбачаю перед собою ті яхти, про які говорилося в одному з аркушів. Їх було 2. В одному з цікавих речей я підбираю відеокамеру культистів. Особливо нічого. Відео про те, як вони сюди діставались. А ще лист з таким моторошним малюнком. І наостанок ще один аркуш з позначкою будинка Павтонів, де, судячи написаному, там був якийсь прохід. Я намагався звіритись з картою та зрозуміти, де той будинок, але марно. Тут знову прибігла родина лисих, і де вони такі модні шмотки беруть?
В другій яхті, окрім декілька ресурсів, ще один лист. Здається, це доповнення до того будинку Павтонів. А також книга від того ж самого культу про те, що у світі є щось більше. Поруч підбираю ще й уривок газети про того самого Едварда Павтона та його сім'ю. І їх довгий час знайти не можуть. Та їм вже шукати не потрібно, я все порішав. Тут ще маленьким текстом було написано про якийсь кристалічний матеріал під назвою Солафіт. І що він дуже міцний. Здається, ми його і бачили в печерах. Автору великий лайк за переклад. Більше тут робити не було що, а день закінчився, тому я піднявся трохи під скелі, розбив табір та переночував. День 29. Продовжив я досліджувати цей ліс. По дорозі навіть гольфкар робочий знайшов. Виїхав на якесь величезне поле, де, побачивши гелікоптер, я натрапив на невеличку базу з цими бійцями. Всередині цих палаток була купа різних припасів. Ну і не без записок. На одній з них повідомлялося, що на цьому острові десь блукає Тімі Лебланк. Це той самий малий з першої частини. І що вони всі разом шукають якийсь таємничий куб. В іншій палаці, окрім записки, я підбираю відеокамеру, де той мужик в алюмінієвій куртці розстрілює культистів. А записка була від Павтона. Він за такі дії виганяє з компанії того Цянью. І, судячи по написам та плакатам, це був його табір з бійцями. І мої здогадки, що це саме він блукає островом на гелікоптері. Згодом на шляху мені трапилась нова печера. Цього разу спуск був по мотузці. Всередині було повно скелетів. І навіть під водою. Мутанта тут жодного не було, а тільки нові ходи, забиті дошками. Дорогою забираю нове креслення, не знаю, про що думали розробники, коли робили це без назви. На що воно взагалі схоже? І зрештою, дістаючи з кінця печери, оминаючи купу хрестів та позолочені стіни, я забираю нову частину артефакту. День 30. Виходу з печери ще досі не було, вона тільки продовжувалась, а тут почали проявлятись мутанти. Та з цінного я підібрав тут кірку, де за її допомогою можна добувати цю руду, і збираю максимально скільки лізе. Далі, оминаючи ще кілька цих крепких потвор, я таки вибираю з печери. За крок 2 я знову у таборі людожерів, цього разу з арбалетом. І це було на ізі. В їхньому поселенні підбираю моноколесо та рухаюсь берегом. Тут мені трапляються старі рибальські будинки, де на карті позначалась печера. В одній з хатин я піднімаю старий аркуш з надписом, що у печері щось таке цікаве є. А сама печера була не зразу помітна, так як вхід до неї був в підвалі одного з будинків. Знову купа старих скелетів та аркуш з малюнком артефакту. Самих частин має бути 6, і 7 – це основа, до якої все кріпиться. І мені було зрозуміло, що в цій печері так само знайду шматок артефакту. Тут навіть скелети були позолочені перед ним. Та я чуть не пропустив нове креслення. Без командирів. Якщо хтось не грав, то вгадуйте самі, що це. І ось вихід, прямісінько з моря. Вирішив, що час вернутись на свою базу. Трохи скинути речі, щось побудувати. По дорозі розкопав пару могил з припасами. І вже коли почало темніти, я встиг розбити тимчасовий табір. Та спати мені не давали від слова взагалі. Я думав, що на березі моря під скалою буде безпечно. Але були нюанси. А ще й почалась зима. День 31. Надумав перевірити одну з точок на карті, яка позначалась хрестом. Це була одна з невеличких та відкритих печер, де, окрім ресурсів, можна було дістати собі той самий Солафіт. Таких печер мені на шляху трапилось 2. А неподалік тих місцин я виявив ще одну палатку, де поруч підібрав ключку для гольфу, яка, звісно, тут була за холодну зброю. Та все ж з важливого знайшов тут зимову курточку. Дуже вчасно. Моноколесо мені дуже подобалось, а з арбалетом це була смертельна комбінація. І ось я вже на базі. Будинок цілий, помічник на місці. Саме головне. Та мене тут чекав не тільки Кельвін. Вилізла така потвора, що її було тяжко не помітити. Це тільки лише 31-й день. Цього переварного пельменя називали Дирявий, через його отвори на тілі. А ще в нього присутні 3 ноги, завдяки яким він доволі високо пригає. Накинулись на мене всією своєю масою. Прийшлось використати всі можливі методи. І зрештою ця жижа прилягла. Я ще на всяк перевірив, чи можна його підсмажити. Це ж їжі вистачило б на пару років.
День 32. Аби покращити свій психічний стан після пережитого, я влупив котячі консерви. Далі я роздивлявся свої нові нотатки, які познаходив, аби зрозуміти їхнє призначення. Та тим часом поставив ще більше пасток. Не хотілося, звісно, ще раз приймати таких великих гостей. Але краще бути готовим. І вкотре прийшлось рухатись до річки, аби набирати рідини. Надумав спробувати нову страву з секретними інгредієнтами, так як тут були непогані бонуси. Знову гелікоптер, перевіряє, чи я живий. Цілий день я тільки й займався пастками. День 33. Взяв свого возика і поїхав добувати дерева для покрівлі будинку. Та в мене що не день, то не без нових знайомств. Вітайте, це мутант під моторошною назвою Демон. Вони полюбляють більше в зграї ходити, і особливо вночі. Але в моєму випадку виживання і серед білого дня піде. Таких краще близько не підпускати. Із них по одній броні можна витягнути. Зрештою, таки закінчую цей дах. І на цей момент знову мутанти. Походу, сьогодні якесь свято в Форесті. З одним, який залетів до мене, я ледь-ледь справився, а з іншими проблем не зіставило. Під вечір я почав майстерити другий поверх із балконом на 360 градусів. День 34. Сьогодні день в мене був лісоруба. Цілий день цим займався. Також і канібалів приймав. Та радувало те, що мутантів не було цього дня. День 35. Закінчивши другий поверх, я почав прибирати стіни та розширяти перший. Далі з середини мудрував, куди краще поставити сходи. Безлад був повний. Пізніше я зрозумів загальну тактику бою з канібалами. Ти просто запускаєш їм щось у ногу, і після цього вони стають нешкідливі. А далі вибираєш місце, куди краще влупити сокирою на десерт. Пожив день без мутантів і досить. Хоча пальцевик мені подобається, вони майже не образять. День 36. Поки я варив варення, зима сказала адьос. На острів прийшла весна. Згодом я таки закінчив зі сходами, а також другий поверх готовий. Зробив ще й двері на балкон. І тут поставив 2 шафи для речей з рюкзака. Час прийшов вирівняти спину і поставити королівське ліжко собі в будинок. День 37. Змайстрував таку стійку для бладунків, та ще якісь стелажі. Згодом пару збирачів дощової води, а також застелив килима при вході. Не забував також укріплювати огорожу цими голками. Дуже ефективний захист насправді. На вечір зробив таку оглядову вежу, стійку для планера і тримач моноколеса. День 38. Цього дня я прийняв рішення летіти в сторону першого бункеру, так як тут були зачинені двері, а в мене 2 нових ключа. Використав карту і увійшов всередину. Перші приміщення більше нагадували якусь спортзалу. Тут була парочка сліпих мутантів та цих потвор. Забрав якийсь лист, спортивний костюм, а перед сходами вище підняв ще й брошуру. Доходжу до якогось бару, а всередині, окрім цього голодного мужика, я забираю гітару. Під холодну зброю, в принципі, все згодиться. Нова записка, та з особливо цінного я знайшов карту цього острову, де були позначені всі бункери. Тут також забираю електронний ключ, за допомогою якого входжу в кімнату поруч. Очікувано ще одна записка про той самий невідомий розрахунок і про якесь відкриття. Ось іще один бункер. Позабирав припаси та пішов у бік виходу. Після чергового знайденого листа заходжу в таку невеличку залу. Тут був аркуш з символами, які означали цифри, а також щодо якоїсь активації залишається 3 тижні. Напевно, після тої активації вони і стали всі мутантами. Здолавши ще одного пальцевика, я заходжу в якийсь місцевий кінотеатр. Із цінного я на кінець знайшов бензопилу. Та відразу розчарувався, так як вона була на батарейках, які для мене були рідкісним ресурсом. На самому екрані була реклама компанії Павтонів, де вони розповідали про цей чудовий острів, на якому знаходився той самий Солофіт, і що він має омолоджувані властивості. А ще врешті-решт я почув якусь інформацію про куб, який мав ще більше властивостей омолоджування під час активації. Можна сказати, що вони таки омолодились по повній. Та зрештою побачив вихід, але перед цим була невеличка катсцена з тим самим Тімі Лебланк та його мотовною рукою. Він повідомив, що це станеться знову, скоріш за все активація, і зник. Я, звісно, спішити не буду, в мене попереду ще днів вистачає.
А якщо стану мутантом, то непогане виживання вийде. В небі розгорнулась ніч. Я взяв свій спорткар і почав шукати безпечний притулок для сну. День 39. Сьогодні я продовжив досліджувати бункери і поїхав в сторону нового. Дорогою знайшов нову тварину. А в цій місцині, що була схожа на злітну полосу, виявив і сам літак розбитий з купою багажу. Підібрав брошуру з реклами острову, а також новий одяг для себе. І вже неподалік був сам бункер. Єдине, що тут поселились людожери. Тільки от сама природа острова вирішила мені допомогти в зачисті цього табору. І поки вони там між собою виясняли відносини, я докопався до входу бункера. Тут було трохи підтоплено, втім без ворогів. Та окрім різних розкиданих ресурсів, я піднімаю новітній лук. Виглядало доволі потужно. Знайшов глушник до пістолету і виявляю ще один новий бункер. Більше нічого не було. Я виліз звідти, розніс табір і заліз назад. Так як вже вечоріло, а в бункері, хоч і підтопленому, можна було поспати. День 40. Зранку, коли я варив суп, то туди ще й випадково приєднався єнот. Неподалік того місця був ще один табір канібалів. І ключове слово «був». На карті під знаком питання я виявив ще пару палаток цих бійців. Всередині одної підбираю лист, де повідомлялося про якийсь сплеск на цьому острові 7 місяців тому. Якраз тоді зникли павтони. Тут же підбираю новий худак. І проїжджаю ще декілька метрів далі, знову знак питання. Також палатки. З корисного я знаходжу прилад нічного бачення, який також працював від батарейок. А в іншій палаці підбираю аркуш, де був натяк на те, що компанія Сахара, та що з першої частини, наняла бійців на знищення павтонів, включаючи Цянью. Хоча, можливо, я не так це зрозумів. Виявляється, в цьому таборі була печера зі спуском вниз, всередині якої вирішив затестити ПНБ. Виглядало, ніби я в Аутласті. Печера була маленькою і з салафітом та новим кресленням. Виліз звідти, взяв колесо і поїхав до точки з хрестом на карті, яка з'явилась не відразу. Але дорогою я замітив ще одну печеру. Ця не була позначена взагалі і виглядала більше як чийсь підвал. Знову нове креслення. Назву можете придумати самі. День 41. Ніч я провів на одній з вершин неподалік тої печери. Тут мене ніхто не потурбував. Дістався до хреста, де були екскаватори з працівниками і, звісно ж, печера з солофітом. Що мене здивувало, це те, що тут не було жодного креслення. Я ж навіть декілька разів пройшовся. Далі подорож мене привела до нової печери, яка натякала, що там мене чекають сюрпризи. На початку потрібно було проплисти під водою декілька десятків метрів. А винирнувши звідти, був ногастий, якого зрештою я довів до того, що він просто втопився. І продовжуючи свій рух, окрім припасів, мене затягло ще нижче в печери. Ходу назад тепер не було. Тут виявив культистів та малюнок на стіні якийсь. Потім ще кілька живих мешканців та стіни покриті салафітом. Тепер я потрапив до великої печерної зали. Виродків тут було немало, і майже кожного виду. Навіть це великі триноги. А в темряві з ними битися – це справді хардкор. Добре, хоч не із запальничкою. І після таких монстрів зустріти пальцевика – це як холодний кавун у спеку. День 42. Після ще одного мутанта я виявляю перед собою якусь людину в космічному костюмі. Хоча, може, і то не людина. А пропливши далі під водою, я вбачаю перед собою здоровезний космічний корабель. Просто посеред печери. Сам апарат чомусь постійно била блискавка, не звідки, а вхід у середину був закупорений дошками з хрестами. І увійшовши туди, я підбираю основну частину артефакту. Тепер мені залишається всього 2 знайти. Також з трупа, що тримав артефакт, я зміг забрати броню. По назві це були якісь давні обладунки. Більше тут нічого забрати не міг, тому я попрямував далі. Шлях прокладався все вище і вище. І поки я вибирався звідси, намагався переварити всю інформацію, яку тільки що побачив. Космічний літак з людьми в космічних костюмах. На великій глибині під землею. В мене було 2 варіанти. Так як деякі стіни, підлога і не тільки були незвичайної форми, то є ймовірність, що колись тут давно була цивілізація. І з часом воно просто проросло гірською породою. Але це мало би бути дуже давно.
Другий варіант це те, що цей апарат якимось дивом телепортнувся в цю місцину, і можливо в цьому був задіяний артефакт. Я поки правильної відповіді не знав, напевне. А ще намагався вилізти звідси зі всіма кінцівками. Демонів тут було дуже багато. Втім, броня мені не завадить. Я вже думав, що ця печера ніколи не закінчиться. Та з'ясувалося, що я потрапив в іншу зі ще одним шматком артефакту. І знову ці коридори дивні салафіту. Врешті-решт, після ще одного підводного мандрування, я виходжу з цих лабіринтів. Переночував прямо тут на скелі, так як вже сутеніло. День 43. Завдяки планеру дістався своєї бази. Тут все на місці, цигани Кельвіна ще не вкрали. Перемістив свій камін, постав напроти нього диван зеленішого хутра. А пастки свою справу виконували. Пізніше мені прийшла геніальна ідея збудувати для гольфкара гараж. Поставив опори та відразу взявся за покрівлю. А вже лягаючи спати, замітив, що в мене сьогодні щаслива ніч. День 44. На ранок мене ніхто з ліжка не викинув, і на цьому дякую. А ще виявилось, що я десь раніше знайшов одяг Вірджинії. Тепер вона не буде зимою в одному купальнику. Я продовжував споруджувати і будинок, і гараж. День 45. Знову холостяцька ніч. Тут поприлізали демони, що добряче мене підбадьорили зрання. І на кінець-то гараж завершено. А в моменті прийшлось діставати канібалиху з текстур. Невже після стількох відрубаних кінцівок вони досі не зрозуміли, який чекає їх фінал? День 46. Булава своє діло знає. Пізніше дороблював укріплені голки з усіх сторін огорожі. І тут нас ця бригада голодупих молодших. А пастки, виявляється, і на тварин гарно працюють. Шкода, звісно, бідолах, але я не при чому. Час прийшов зруйнувати цю легенду. День 47. Не знаю, хто був наш головний герой, але впевнений в одному – колишній хороший будівельник. Згодом я зайнявся нормальною покрівлею свого будинку, а не просто прямий дах. Зробивши спеціальне місце під сонячні панелі. І колод для цього, звісно, потрібно було немало. День 48. Поки я завершував вершину будівлі, замітив, що до мене рухається містер Пружина. Але завдяки новому луку він швидко відійшов в інший світ. Далі я таки порозставляв всі свої панелі на верхівці. І до них акумулятори. Після цього розвішав свою хату дротами з лампочками, немов новорічну ялинку. На обід до мене приліз ще й ногастий, і спокійно перепригнувши огорожу, почав наводити порядки. Лук був дійсно корисним, от тільки зі стрілами в мене були негаразди. Вечором приготував собі нову страву під назвою сік лісоруба. Сюди навіть аптечка в інгредієнти йде. А бонус до рубки був аж Х3. Блукаючи на околицях свого табору, я виявив декілька закопаних могил. І як археолог це просто так не залишив. Тут були кілька тканин та мотузок. Але це теж корисний ресурс. Ближче до темряви я прийшов до місця своєї висадки та вирішив перевірити гелікоптер на щось цікаве. Але окрім водоростей, нічого там більше не було. Переночувати прийшлось прямо тут. То, звісно, одного мене тут не залишать. День 49. Судячи по кількості мутантів, які вилізли на поверхню острову, від аборигенів залишиться лише назва. Після ще одного зачищеного табору я приїхав до нового бункеру, якого теж потрібно було відкопати. Нащо їх закопали взагалі? Всередині його речей було небагато, але саме цікаве – це був справжній револьвер. А ще записка, де до цих працівників таки щось доходило. Тут я зміг спокійно переночувати. День 50. Пів мого справжнього хардкорного виживання, і я ще не помер. Для мене це вже велике свято, адже гра повна сюрпризів. І не знаєш, якого ти сьогодні мутанта зустрінеш дорогою. Карта справді вражає, я навіть половини не встиг дослідити за ці всі дні. Сьогодні я на параплані дістаюсь до нового недослідженого бункеру. Звідси відразу вилетів вертоліт. А перед входом в бункер був ще один гелікоптер, який, видно, не встиг піднятись. Всередині його я підняв пару патронів та якийсь костюм. В самому бункері я, спускаючись сходами нижче та відчиняю електронні двері, натрапляю на справжній шутер. Тімі проти мутанта Спагетті. Та цьому Тімі потрібно навчитися кидати гранати, так як він мене приложив нею. В цей же час позаду нас з'являється якийсь дід з дробовиком.
І це той самий головний герой першого Форесту. Та тут його хардкорне виживання перериває Цянью, який відразу за ним з'явився. І що було далі, невідомо, так як я відключився. А коли прийшов в себе, то окрім мертвої жижі нікого не було. Проходом вперед був справжній махач Кала. В приміщенні неподалік вилізали мутанти зі всіх кімнат. По десятки штук. І самі тяжчі з них були це темно-зелені мутанти. Зрештою, я вижив і почав досліджувати кімнати. Перший піднімає спочатку записку з повідомленням про якусь книгу. І за нею відразу саму книгу. Вона була від такого собі Джека Гольта, журналіста. Сама книга про те, як Павтон дійшов до таких статків. В іншій кімнаті, окрім різних ресурсів, була ще одна записка. Більше стосувалася гольфу, нічого важливого. Згодом спустився ще поверхом нижче. Тут також кімнати, але монстрів поменше. Ще одна записка про те, що Павтону постійно сняться сни про якесь золоте місто. Підняв якийсь шкіряний костюм та знову лист повідомленням. Таке видіння справдилось. І на кінець-то хоч щось корисне в цьому бункері. Катана. Надіюся, бариганів залишилося для краш-тесту. Чергова записка неподалік, що нібито Цянью не повірив Павтону у те омолодження. Інша кімната з аркушем та новими відмітками на карті. Нібито там є якісь старі рибальські поселення. Одне з них ми вже бачили. І тут біля ноутбука з новими координатами ще одного бункера я піднімаю новенький скафандр. Це той самий, який ми бачили в печері біля космічного апарату. На моніторі, де я підняв цей костюм, було повідомлення, що команда Павтона теж не знає, хто ці люди в скафандрах. Пізніше я потрапив в невеличку кімнату, де можна було звільнити Тімі, судячи з того, що його десь зачинили. Тут також записка, і вона дещо проясняє. Тепер було зрозуміло, що нашого головного героя звати Джек Хольт, журналіст, який прилетів на допомогу Павтону, так як вони колишні друзі. В цей же час нам дають нове завдання – з'ясувати, що тут зрештою сталося. А на моніторі в цій самій кімнаті я дізнаюсь, що більшість культистів, які приплили човнами, вважали, що якщо принесуть себе в жертву на цьому острові, то їх відправить до якоїсь іншої землі. Опісля я спускався все нижче і нижче, поки не потрапив до якогось моргу з трупами цих фанатиків. Тут з цікавого підібрав запис відеокамери про їхню самопожертву на цьому острові. І вже далі, за зачиненими дверима, був вихід. В небі вирувала ніч, тому мені потрібно було швидко її пережити. Але поки я зводив мініатюрний табір, по мою душу прилізли демони. І в цю ж мить зима почалась. Комбо. Утекти від них ніяк не вдавалось, тому прийшлось задіяти всі можливі способи захисту. Пережив їх та переночував в одній з печер неподалік. День 51. Якщо вже заліз в печеру, то чому б її не дослідити? У мене просто була надія, що ця підземка не буде великою. Але сама печера була дуже довгою. Місцями прохід був і під водою. Із плюсів це те, що особо сильних мутантів тут не було. Та зрештою підбираю хоч щось дійсно цінне. Це була новенька гвинтівка з прицілом. Звісно, по цих лабіринтах нею не скористаєшся, але цяцька була корисна для виживання. Ще якийсь час моїх блукань, і я починав розуміти, що потрапив туди саме, де вже раніше бував. І вихід так само простягався крізь космічний апарат. День 52. Скориставшись авіапослугами, я потрапив до свого села. Тут все було, як і залишив. Між іншим, катана непогана зброя. Пізніше я став розбиратись в тих нових кресленнях, яких понаходив. Почав з цієї хріновини. А моментом замітив, як сусіди ділять між собою табір. І виживає сильніший. На вечір таки закінчив з цим чудом інженерії, і, судячи з її вигляду, в центр краще не ступати. День 53. На світанок вирішив все-таки прибрати це страшне майстрування за межі бази, поки ніхто не напоровся. Потім вивчав ще одне нове конструювання. Вже з вигляду проєкта воно виглядало моторошно. З часом постав ще й таку штуковану з каменю та черепів. А по обіді я вирішив трохи пройтися територіями лісу, яких ще не досліджував. Аборигенів було повно, і зима для них була справді тяжкий період. І коли я вирішив з ними розібратись, то не розрахував їхню кількість та бажання мене з'їсти. Після стількох днів без смертей я вже думав, що це кінець. Та мене відтягли до їхнього табору.
І хоча виживання моє ще продовжується, ситуація у мене складна. Звільнити себе, при цьому ж забрати рюкзак і не отримати фатальний удар. Виждав моменту, поки біля мене нікого не буде, та зміг звільнитися, але речі свої не забирав, так як замітив аборигена позаду себе. Прийшлось трохи побігати з ножиком, аби відволікти увагу. І зрештою забираю свій рюкзак. Мені тут дуже повезло, так як в цю мить один по мені промахнувся. Відразу накинув на себе всю можливу броню і з'їв кілька лікувальних рослин. Далі потрібно бути обережним або шукати красиве місце під могилу. День 54. Переночувавши в бункері, я неподалік цієї місцини підібрав нову зброю – електрокийок. Видно, раніше його пропустив, коли заходив до печер. Катана все ж краще буде. Далі шлях мене привів до пляжу, де натрапив на кілька покинутих невеличких човнів. А ще трохи вперед я виявив таку цікаву локацію. Тут була печера, яка нічим не позначалась на карті. Всередині, звісно, було нове креслення. Вечором на цій чотирьохколісній коробці, яку знайшов посеред лісу, дістаюсь знову тих самих палаток, де я раніше бував. Та й тут заночував. День 55. Шукав щось нове для себе. Та згодом вирішив на параплані вернутись на базу. Летів я майже цілий день. За цей час я встиг піти заварити чаю, поприбирати, курей накормить, свиням ноги пошкребти. І вже вбачаючи свій будинок, зупинятись не став. Так як згадав про один табір, скупив панцирів черепах, які мені зараз вкрай потрібні були для нової споруди. Забираю, і після цього таки дістаюсь бази. В моменті на дверях свого будинку поставив супернадійний замок. Далі мені прийшлось принести в жертву своє моноколесо для цього незрозумілого дивотворіння. Тепер воно було готове. Та я чуть не став його першою жертвою. А через якийсь момент до мене приліз пружинозавр, та я його заманив в цю штуковину. Тепер був впевнений, що це пастка, і виглядала як м'ясорубка. Думаю, з канібалів непоганий бівштекс вийде. День 56. Поки я по класиці шукав, чим залити зранку, почалась весна. І кого, зрештою, Вірджинія вибере? Врешті-решт, я втілив в життя чергове креслення. Сюди можна було покласти щось одне зі своєї зброї і закинути солафіт. На пастку це не було схоже, тому я вирішив перевірити та увімкнути це. В цей же час туди почала лупити блискавка, прямісінько по зброї. На околицях табору почув звуки мутантів. Виявляється, ця штуковина притягує до себе всю місцеву фауну. Особливо небезпечно. Я вже подумав, як вимкнути ту конструкцію, але мене врятувала моя нова пастка. Не знаю, як вона не розклалась під цим титаном. Буря закінчилась, і ми з Кельвіном відремонтували пошкоджені частини. Та я забираю свою зброю назад. Тепер це не просто сокира, це вже цілий коштовний експонат. Окрім зовнішнього вигляду, ще й доплюсувалась шкода. Зробив ще одну споруду дивну. Цікаво, чи ця штуковина щось дає, чи просто для красоти. День 57. Так як прийшла весна, час садити городи. Я поставив таку невеличку зону плантації. Посадив 4 різних рослини. І вирішив, що цього мало. Додав ще одну таку саму зону. Пізніше вирішив спробувати таку електрогорожу. На її функціональність потрібна була, звісно ж, сама електрика. Прийшлось поставити халупу з сонячними панелями. Згодом я зайшов у будинок і замітив, що з Кельвіном щось не так. Він почервонів та ще й роздівся, і почав бушувати. Розумію, весна дається в знаки, але щоб так. День 58. Посеред дня замітив труп одного мутанта в себе під огорожею. Видно, все-таки є якийсь ефект тих пасток. А за якийсь час я таки доробив цю невідому хрінь. Я думав, що це якась чергова пастка, і ступати всередину не виникало бажання. На обіді цього ж дня сів у гольфкар, аби поїхати досліджувати нові локації. Вирішив взяти із собою Кельвіна. Провітрити його трохи не завадило. Заодно і місцеву природу показати. Їхали ми доволі довго і зачасту тримались тропи, так як дорога тут більш-менш рівніша. І на диво нас навіть ніхто не турбував. Не аборигени, не мутанти. Переночували ми в одному із таборів, який вже ми раніше досліджували, так як місце було більш-менш безпечним. День 59. Пережили ніч і продовжимо свій шлях. Завітали до аборигенів, аби їх трохи розвеселити. А в моменті навіть старі їхні табори знаходили.
І дорогою нам трапилось кілька покинутих рибальських будинків. А тут у гольфкара включився автопаркінг походу. Всередині, окрім різного брухту, було нове креслення. З вигляду було як якась антена, хоча, скоріш за все, це була чергова пастка. Пізніше, перепливаючи річку, натикнулись на якийсь віз. Тут навіть стара версія телевізора була. А поруч того місця була ще одна стара хатина із підвалом всередині. І окрім купи скелетних трупів, піднімаю ще одну нотатку. Це вже була якась незвична лампа. Думаю, за їх часів це був хід продажу. За крок від того була навіть записка з надписом «Ніколи не покидати острів». Виліз я звідти, і тут нагастей, якого я успішно спровокував проти аборигенів. І поки там відбувались танці, ми з Кельвіном швиденько рванули далі. Дорогою нам траплялись ще кілька хатин. Я вже навіть почав з картою звірятись, аби нічого не пропустити. А діставшись берегу цих країв, було повно селищ аборигенів. І немаленьких. Я, звісно, таке пропустити не міг. Головне було не підпускати їх близько до себе. Тільки от Кельвіна шкода. Цінних речей чи листівок тут не було, проте ресурсів достатньо. Ніч тут була дуже спекотною, адже після одного зачищеного табору був інший. Та помічників у мене вистачало. День 60. До світанку я таки дожив, хоч це було небезпечно. Неподалік була точка з хрестом, де я зміг успішно видобути солефіт собі. Пригоди з Кельвіном продовжувались. На цьому чотирьохколісному було доволі зручно. Знову рибацькі будинки, де відразу на вході підняв лист з якимись записами дат. А в іншій хатині старий малюнок. Не зрозуміло, що це було, але схожу картину ми вже раніше бачили. Ну і звісно, не без креслень тут. Якщо я думав, що попереднє креслення то був хід, то як на рахунок цього? Поки я тут метушився, на мене налетіли демони. І в той час мене осяяло. Вони були єдині істоти, на яких я ще не пробував використовувати хреста. Як тільки я його взяв до рук, то вони відразу почали вкриватись полум'ям. І після кількох таких палких поцілунків вони сконали. Я вже подумав, що це просто цяцька для підтримки ментального здоров'я. Далі подорож привела нас на таку гарну місцину, а я на карті замітив неподалік знак питання. І крізь черговий аборигенотабір дістаюсь туди. Переді мною нова печера, тільки це було більше схоже на старе підвальне приміщення. Зловив скримера, спустився нижче, ну і звісно ж креслення. Виглядало як якийсь прожектор. Згодом ми продовжили рух, незважаючи на темряву та хорошу погоду. Приїхали до значка з хрестом, де була невеличка салафітова печера. Та ще одне неясне спорудження. І поїхали далі. Я хотів максимально все в цьому районі дослідити. Та вже і так немало знайшов креслень за останні пару днів. Пітьма була непроглядною, швидко тут не поїздиш. А довірившись навігатору, я зробив кілька сальто вниз. На диво вижив, і машина не ушкоджена. День 61. На світанок вирішив, що далі на своїх двох, так як після нічного атракціону хотілося тільки веселку пускати. Знову печера, та тільки без нових споруд. Лише кілька припасів. Далі я подумав, чому б на цій стороні острову не побудувати базу. І почав шукати гарні місця з деревами та водою. Піднявся вище, ледь не до самої вершини, де тут було дуже велике озеро, а ще якийсь розвалений будинок. Та й вирішив, що в цій місцині доволі непогано, тому зупинився тут. А з головних мінусів тут були ці тварини. І хоч у Кельвіна поганий слух, проте нюх в нього ідеальний. На вечір, коли я закладав тут фундамент, то вже почали оселятися перші паразити. День 62. День почався в мене з нового відкриття. Проклавши канат за допомогою тросомета, я зміг не тільки сам переміщатись швидко, а ще й відправляти на сторону бази колоди, що мені значно спрощувало будування. Вірджинія була справді гарячою дамою. Весь день я провів за будівництвом цієї бази, і, звісно, не без лісових втрат. День 63. Мешканці цього острову теж про мене не забували. До кінця дня я встиг майже закінчити з огорожею однієї сторони, при цьому виставити зразу пастки. А ще збудував таку зону відпочинку з каменю. Ніч, звісно, провів дуже весело. День 64. На ранок хтось залишив свої частини тіла в мене під табором. Дякую, звісно, але своїх вистачає. Виявилось, що на зіплені можна пересуватись не тільки вниз, а ще й вгору.
Нічим примітним день не був, зводив стіни свого нового будинку. А ви тут просто неймовірний. День 65. Пора себе трохи розважити. Я вгледів ще одну невеличку зону, де моя нога не ступала. Це були якісь маленькі напівострівці. Приземлятися не спішив, так як з повітря можна краще все роздивитись. Оглянув я тут кожен клаптик землі та зрештою пішов на посадку. Ліс на диво був дуже тихим. Ні тварин, ні пташок. Тільки людожери місцями блукали. Поселення тут були, але виглядали вони більш покинутими. А ще неподалік я знайшов величезний цвинтар, де до кінця дня займався його розкопкою. Та окрім консерви та мотузок, нічого більше не було. Поспати вирішив подалі від лісу, спустився тут до якогось берега і розбив табір. Та ніж спокійною не назвеш. День 66. Із великими зусиллями та після кількох трупів я дожив до нового дня. Неподалік зруйнував одне невеличке поселення аборигенів, хоча самими людожерами тут і не пахло. Заліз я на ще один невеличкий напівострів, та цей вже був більш живучішим. Так само тут все зруйнував, а ще забрав тут одноколісне авто і вирушив подалі звідси. Тепер можна було ставити галочку на цій території. І як же ж такого дня з таким числом не зустріти демонів? Ледь відірвався, а ще дорогою замітив яхту, всередині якої тільки був один лист з малюнком карти, де виявилось, що бункери розташовані у формі якоїсь сузір'я, і напевно це щось значило. Звірився з картою та попрямував до своєї нової бази. День 67. Продовжую красти ліс, але не краще, ніж Порошенко. Замітив, що окрім колод, тросом можна відправляти ще й великі брили. Поробив ще додаткових пасток, а коли зі стінами та стелею закінчив, поставив двері. Одні на вихід, а інші на балкон відкритий. І врешті-решт ліжко. День 68. Невеличка база закінчена, а в ній саме головне – будинок. Далі взяв я моноколесо і поїхав до основної бази. Шлях був не близький, але я хотів використати цей апарат для ще одної пастки. І цей агрегат справді потужний, спокійно летить на 100 км в час і ще й може злітати на короткий термін. А тут у лися, здається, матриця полетіла. Прийшлось його рятувати. А ще я залетів в один із бункерів, аби створити в 3D-принтері саню, так як назбирав необхідну кількість смоли. Самі сани використовувались, ясна річ, аби з гірки спускатись швидко. Графончик тут просто чудовий. Кожна пора року передає неймовірну атмосферу. І ось я тут, все на місці, все ціле. Та якось без Кельвіна тут сумно. Город мій між іншим успішно виріс. Навіть переріс. Та виявилось, що не так то й сумно тут. Відразу напав цей хамон. Добре, хоч вони нападають, коли я на місці, а то від такого чудовища бази не залишилось би. І я накінець-то побачив пастку капкан на ділі. Вона нічим не гірша за м'ясорубку. День 69. Ніколи не здавайся. Ніколи не здавайся і йди вперед. День 70. Час нових пасток. Ресурси в мене були. Спочатку поставив той самий капкан, а далі цю незрозумілу антенну. Також іще одна м'ясорубка, так як на одному з основних компонентів я сюди приїхав. На вечір цього дня залетів якийсь місцевий клуб. Видно, тут були різні види танців та їжа на любий смак. Просто вибирай собі партнера і взривай танцпол. День 71. Зима прийшла, зав'яли помідори. Закінчив кілька цих прекрасних жопороздираючих пасток. І, здається, я знайшов, як риби перезимовують цю пору року. День 72. Закінчив одне із нових креслень. Схоже, дійсно прожектор. Ще одна нова пастка готова. А цього дня вирішив дослідити зрештою центр острову, а саме ті зимові вершини. Дістатись туди було далеко не так легко, як здавалось. Особливо під кутом 90 градусів. Дійшов я все-таки якоїсь одної печери, де перед входом було кілька покинутих палаток. Печера сама невеличка, вся із замороженими стінами. З корисного, окрім припасів, я знайшов один малюнок. Рушив далі ще вище. Навіть при таких високих схилах із сильного морозу зустрічалися аборигени. Лізти вгору з кожним метром було тяжче, і коли я не міг взагалі піднятись, вирішив змінити локацію. Та на планері долетіти до іншої можливої сторони.
Тут натрапляю на ще одну печеру вгорі, де також був невеличкий палаточний табір, а ще така тропинка з хрестами. І здається, я знав, який сюди потрібен транспорт, але то пізніше. В цій невеличкій печері я знаходжу нове креслення, з вигляду чергова пастка. Вирішив тут заночувати, а Вірджинія вже тут як тут, принесла мені вечерю. Вночі з першого разу не вдалося поспати, і тут вони мені підпортять сон. День 73. Я шукав далі шлях до центру гір. В моменті навіть на рівні хмар був. І ось я врешті-решт тут. Та через туман і яскраве сонце угледіти майже нічого неможливо. Та з цікавого я побачив тут невеличкий ставок, який чомусь був не під кригою. Взяв його на пробу, але видно, хтось туди настав. Та все-таки я спокійно не міг піти звідси і заліз всередину. Вода була надзвичайно чиста, але в цей же час я чуть не став сосулькою. Далі я чув, що десь поруч постійно б'є блискавка. Виявляється, тут була відкрита купа салафіту, яку можна спокійно собі забрати. Видно, цей матеріал якось притягує до себе блискавки. Пізніше замітив на карті позначку хреста в цих горах. Це були великі палатки, де ще й стояв новий гольфкар зі снігоперебирачем. А з корисного тільки купа різних ресурсів та 3D-принтер. На цій махині я дістаюся великого озера посеред гір, де здалека огледів якийсь старий маєток. В цьому місці підбираю нове креслення, судячи з вигляду схожого на диван. І ще один старий малюнок. Також в мене з'явився новий одяг – ряса священника. Тільки придеться вернутись на інший острів, так як там я церкву будував. На іншій стороні озера була печера, також невеличка, як і попередні, із запискою при вході. Про те, що частини артефакту тут немає. Видно, той артефакт колись давно теж шукали. Спустившись далі вниз, забираю передостаннє креслення. Це вже з виду нагадувало часи. Залишилось знайти кандидата на цей шедевр. Здається, локацію з горами я дослідив, і час вертатися ближче до моря. Дорога була не близька, і перешкоди були різні. День 74. Все ж вдалося дістатись другої бази. Тут я взяв із собою Кельвіна, і ми попрямували на іншу сторону острову. Весь день в дорозі, і ось ми вдома. Шкода тільки Вірджинію, яка постійно по всій карті намагається мене наздогнати. Бетмобіль припаркований, можна і спати. День 75. Пасток в цій грі багато не буває. Я уж впевнений, що випробовувачі знайдуться. І що б я без Кельвіна робив? День 76. Ляне мов з відра. Вирішив трохи підкоригувати гараж для зручності. А в моєму парнику вже почала проростати різна зелень. День 77. Дайте хтось навігатор Кельвіну. Він забув, як заходити через двері. Понаставляв ще більше булави. Прекрасне творіння. А мій гольфкар за зиму набрав. Ледь виїхав із гаража. Зачищав весь день залишки поселення Борегенських. А табір, що по сусідству, як завжди, повний пальцевиками. День 78. Людожери, звісно, ще ті самогубці. Цього дня я винайшов ідеальний спосіб укріплення стін за допомогою голок. Виглядало це більш захищеним. Так як я закріпився більш-менш, час покращити нову зброю. Цього разу моя улюблена катана. Пастки справлялись повністю. 2 хвилі були розбиті. Але мені повезло, що суперсильних мутантів не було. Зрештою, катана готова, і тепер вона виглядала ще більш крутішою. Вирішив на цьому не зупинятись, так як ще були сили пережити наступних істот. Тепер пішов в діло револьвер. Кельвін взагалі красава, міг відновлювати пастки силою думки. Тут хвилі мутантів були сильніші за попередні, та я все одно пережив це без втрат. Огорожа ціла – саме головне. І ось це творіння готове. Та я й не замітив, як із задньої частини навалилося 2 жирних мутанти, які змогли трохи продірявити все-таки стіну. Краса тут просто нереальна. День 79. Час настав, зайнявся трохи розфасуванням інвентаря і полетів в сторону останнього бункеру. Приземлився я біля якогось причалу, де були також вертолітні площадки. Тут же піднімаю шмат газети, стаття про зниклих чоловіків, дружини яких обурюються, що тих давно не бачили. І це було про робітників цього острову. Перевірив покращену катану на ділі і рушив до бункера. На щастя, копати мені знову не прийшлось. Вхід тут був більше презентабельний, ніж у попередніх.
Спустився кілька ярусів вниз, пройшов крізь коридори різних валіз. Тут було доволі тихо, що мене більше насторожило. І далі, окрім цього моторошного зайчика, я потрапив до кімнати нашої Вірджинії, де я підібрав записку та одяг для неї. Не дивно, що після того, що тут сталося, Вірджині на холодній землі краще спиться. Також тут була записка із заповітом, де Пафтон передає все майно своїй доньці. І судячи по сумі, яка тут була, я маю носити Вірджинію на руках. Ще коридором вперед піднімає лист від культистів з картою, де позначено вхід до того самого золотого міста. Також в цій кімнаті було купа картин з кубом. А дорогою вперед підбираю запис відеокамери, де, здається, жінка Пафтона розповідає про бункер. І в моменті нападають ті фанатики. Припасів тут було немало, до чогось серйозного нас таки готували. Поруч я піднімаю цікаву книгу від головного протагоніста першого Фореста Еріка Лебланка, а книга називалася «Врятований» та про те, як йому вдалося вижити на тому острові. До речі, про сина там мені слова. Дивно. В іншій кімнаті, що схожа на кухню, піднімає записку. В ній нічого особливого. Та зрештою, крізь пробиту стіну я знаходжу вхід до того золотого міста, де перед дверима мене очікував напівмотований Тімі Лебланк, який шукав спосіб відімкнути ці ворота. А я, нажавши на них, автоматично вдягнув стародавню броню, та цього було недостатньо. І в цей же момент забираю під ногами останнє креслення. Виглядало неясно, але здається, воно якось пов'язано з відкриванням цього проходу. День 80-й. Щоб побудувати цю конструкцію, я вирішив повернутися на свою базу. Між іншим, Вірджинії вручив одяг з її кімнати. На своєму літаку залітаю додому. Тут мені нашепотіла одна птиця, що ця конструкція при включенні буде також притягувати мутантів. Тому я вирішив збудувати її подалі від бази, але й щоб не сильно далеко. В мене для цього було ідеальне місце – невеличкий острівець посеред глибокого озера. Здається, мутанти з умінням плавати не дружили. Змастерив цю штуковину і закинув відразу стародавні обладунки сюди, та обклав салафітом з усіх сторін. Після включення сюди почала бити блискавка, та почалась буря. Як і очікувалось, мутантів було повно і різного виду, та дістатись мене вони не могли. Зрештою, броня готова, тепер знову до бункеру. День 81-й. Так само швидким маршрутом залітаю сюди. І на цей раз все спрацювало, ворота відчинились. Тімі відразу рванув вперед. Окрім золотих скелетів, мене саме більше здивувало, що тут є магма. А з місцевих тут тільки демони, і більше нікого. Походу, це саме пекло. Та цей синуля мені дуже допомагав в знищенні цих істот. В нього був револьвер, з яким він гарно справлявся. А я вирішив, що з пістолета почну, так як набоїв в мене було саме більше. Місцина була доволі красивою, якби тільки не ці створіння. З кожного куточку. Проте броні я назбирав по максимум. Ми спускались все нижче і нижче, а лави ставало тільки більше. Думаю, скоро так і до ядра дістанемось. Тут навіть записку підняв, вірніше шматок. Цитата була з якоїсь біблії скоріш. Час було задіяти справжню зброю, хоча вона була не така ефективна, втім безкінечна. А згодом, дійшовши великої зали з блискавками, я побачив справжнього боса цих печер. Це було схоже на демона, але набагато більше та сильніше. Тімі він просто на легкому відкинув і перейшов на мене. Саме ефективніше проти нього були бомби, яких у мене було не так багато. А ще потрібно було гарно поцілити. І коли він зніс більше половину моєї моторошної броні, час прийшов новітніх технологічних обладунків з 3D-принтера. Вони були в рази крепші. Та вона тут не пригодилась. Завдяки покращеному револьверу я долаю цю істоту. В мене була думка, що та зброя, яку я покращив, могла наносити особливу шкоду цій пекельній істоті. Далі пройшов через вузький прохід, де було дуже багато припасів. Всі, які тільки були. Ніби нас готували до більшого апокаліпсису. Здається, це був далеко не бос. Ось і він, той самий легендарний куб. Всередині вже мене чекав Тімі з відліком. Зайшовши, відразу почала закривати стіна. Та звідки не візьмись, забігла Вірджинія, Кельвін і цей чоловік в алюмінієвій куртці. Та йому повезло менше. Не встиг. Далі почались чи то галюни, чи що, і я почав роздвоюватись. А з Тімі взагалі 3 душі вилізло. І тут нам відкрився вид на щось футуристичне.
ніби ми з Фореста перейшли в іншу гру. Видно, це було те саме золоте місто. Потрапити ми туди не змогли, акція була одноразова. А ще здавалося, що я зараз перетворюсь на якогось одного з мутантів. Але все закінчилось, відлік почався по новій. Стіна позаду знову відкрилась, і за нею ми бачимо, що сталося із Цянью. Не їжте на ніч, люди. Тімі в цей же момент сказав, що це мало виправити його, але стало тільки гірше. Вірджинія бачить, що з нею теж нічого не змінилось, і дуже драматично падає мені на руки. А Келін, видно, був тут просто за компанію. Дайте йому дерева порубати. Далі кадр, як по нас прилітають гелікоптери. Та прямо з-під землі вилізає ця здоровезна туша. Відкинувши напівмутованого Тімі, відразу поліз на мене. Це знову він, продавець Тему. Запитав, що ми бачили в тому кубі. В цей же момент Тім його відкидує вже 2 мутованими руками. Здається, в нього тільки одна була. Але все ж програє, і тут починається легендарна битва. Ось він, справжній бос цієї гри. Не знаю, хто створював цього мутанта, але фантазія розробників дуже цікава. Тепер було ясно, чому мені стільки припасів різних дали перед цим. Одними вибухівками тут не обійтись. А ще воно могло родити прямо на очах різних мутантів. І врешті-решт, завдяки міцним обладункам та різної зброї, я його перемагаю. Зразу ж пішла катсцена, де по нас знову залітають 2 гелікоптери. В одному з них був батя Тімі. Видно, він вижив після того, як по ньому стріляли. В стилі Фореста, таблетки з'їв, да і все зашилось. В цей же момент полізла вся прекрасна фауна цього острову. А у мене з рюкзака вилізли всі шматки артефакту. І тепер я постав перед вибором. Якщо піду до гелікоптера, то гра на цьому завершиться, так як ми покинемо всі разом острів. Але якщо я рушу за артефактом, то зможу продовжити виживання, при цьому ж забрати останню частину артефакту. Вибір тут очевидний, але кінцівку я обов'язково покажу. Забираю арт, і Тімі та інші відразу полетіли звідси. А я тим часом в небі замітив дивне світіння. І здається, це саме те місце з останньою частиною. Звідси линула велика енергія. Потрібно було спуститися вниз в печеру, а потім після купи хрестів та скелетів дістатися самого дна. Видно, ця частина була головною, судячи по її потужності. Час прийшов зібрати це творіння. І для того, щоб воно працювало, потрібно закинути салафіт. Зарядивши артефакт, я почав розбиратись, що він взагалі вміє. В нього було 2 режими, але поки було неясно, що взагалі з ним робить. Пора вертатись додому. День 82. В мене вже були якісь певні догадки, що під час активації кубу всі, хто за його межами, перетворюються на мутантів. Але на аборигенів чомусь це не діяло. В одній з записок я згадав, що бункери були розташовані за якимось сузір'ям. А ще в іншій записці було те, що вони не зовсім правильно їх розставили. Можливо, аборигени в цьому більш просунуті. У мене була думка, що їхні поселення на карті розміщені не просто так, а у вигляді того ж самого сузір'я. Можливо, й тому вони не перетворювались на мутантів під час активації. Ну, це лише мої здогадки. Ось я і на базі. Кельвін на місці, ніби й нічого не було. Знову почав досліджувати властивості артефакту, та нічого не відбувалось. І тут я зміг активувати одну зі своїх невідомих споруд. Вона почала миготіти блискавками. А згодом таки розібрався з одним із режимів арту. Він може покривати будь-що салафітом. Можливо, це якось його укріплює. Схожа була як з тою штукованою, що покращує зброю. Тільки дякуючи, хоча б мутанти не лізуть. Перефарбував деякі важливі речі для себе. Можна було б все покрити тут, але салафіту явно не вистачить. Знову спробував другий режим, і сталося диво. Мене телепортнуло прямо на цю конструкцію, яку я перед цим активував. Тепер все було зрозуміло. Артефакт я дослідив. І якщо ця штуковина дійсно може телепортувати з будь-якого місця на базу, то це буде дуже зручно. Вже до кінця цього дня я зміг закінчити парник свій. А згодом до мене вернулась і Вірджинія. Тепер вся сім'я у зборі. День 83. Наважився таки видати своїй дамі дробовик, так як патронів у мене майже не було. Пізніше вирішив обробити ще кілька видів ближньої зброї. Пастки успішно мутантів відбивали. День 84. Цього дня вирішив втілити в життя це чудове креслення. Залишилось знайти жертву.
Сказати чесно, моноколеса – це ідеальний транспорт для цієї гри. Можна і ворогів бивати, і колоди перевозити. День 85. Цього дня в мене сталася легендарна зустріч. Ці дві істоти, котрі якимось чином опинилися на цьому острові. Рукастий та багатонога з першої частини гри. Як мені подобається різновид фауни цієї гри. День 86. Замітив, що в одного з канібалів нова броня. Це були позолочені кістяні обладунки, судячи з усього, покриті салафітом. В них прогресія іде швидше, ніж моя. Вечором помітив, що мої двері покинули чат. Схоже, вони перед зимою вирішили полетіти у вирій. Ось і воно. Дуже класні лампи. Замовляйте на тему всього за 9,99. День 87. Приготувався я на зиму по максимуму. Запаси їжі має вистачити. Одна багатонога добре, а дві ще краще. Щось з рибою на цьому острові точно не так. Здається, потрібно розповісти, як правильно плавати. Мало того, що одні двері поломані, Кельвін вирішив і нові добити. День 88. Ні в кого таких нема. Твої друзі будуть заздрити. Замовляй на тему всього за 4,99. На цей день укріпляв я залишки своїх стін, ще однією лінією голок. Пастки крутяться, аборигени мутяться. А хто не встиг скористатися, Вірджинія вам допоможе. Я наздогнав тренд і зробив собі салафітові кістяні обладунки. День 89. Продовжував укріплюватись. А ще ці малюки, яким не пощастило. Демони все ж вилазили з тих печер, але доля їхня завжди закінчується по одному сценарію. Ночами я приймав гостей. Вони просто обожнювали мої пастки, а їхня шкіра гарно мені слугувала для обладунків. День 90. Вирішив я перевірити дещо цікаве. Так як дробовик Вірджинія я видав, то чому б не заглянути в те ж саме місце, де я його знайшов? І так воно й було. Ця зброя тут. Якби ще Кельвіну можна було дати. Все ж випробування телепортацію це проходить успішно. Навіть з моноколесом. Просто ідеально. Читерно, але після стількох днів я заслуговую. А згодом, поки я займався збиранням ресурсів, із самого пекла прилізла ця воскресша істота. В мене на той момент про собі нічого не було, так як всі припаси я повкладав в будинку. А в ближній бій вступати з ним для мене закінчилось швидко та трагічно. Але на щастя, мене вкотре, не знаю хто, відтягнув до ближнього табору, який був неподалік моєї бази. Дякую, пальцевики, ви кращі. І поки ці прекрасні мутанти розгулювали, я встиг звільнитися і забрати в моменті свій рюкзак. А тут ще ця прекрасна мадам прийшла мені на допомогу. Та сьогодні день пригод. Після того, як ми розібрались з пальцевиками, прилізло ще й це довге створіння, яке зрештою застряло. Видно, всі хотіли мені обірвати мій 100-денний челендж. А на самій базі можна видихнути. Не було вже цього здоровезного мутанта. І будинок цілим залишився. Якби знав, що це страховище може знову появитись, то був би до цього більше готовим. День 91. Я ще живий. Тут почалась зима, а ще прибігли інь і янь, де одна успішно втрапила в пастку, а іншого я просто добив. Час ще нових креслень. Потрібно було розібрати, що вони роблять зрештою. Хоча деякі з них ще можна було зрозуміти. А в моменті постарався над ліжком Кельвіна, аби ця бідося не спала на підлозі. Подорожуючи, замітив, що майже всі раніше мною розгромлені поселення аборигенів заповнювали мутанти. Я, звісно, постарався. Не знаю, де був, та ось я на базі. Чудесно. День 92. Приготував ще одну нову страву. Можна назвати її «Все, що було в холодильнику». Зробив ще таку конструкцію для планера. Звісно, її варто було раніше поставити. Також вирішив зігріти свій парник, а то він якось не виконував свої функції. Швидко, зручно і безпечно. Доставка трупів по всьому місту. Природа у всій красі. Як же це мило. Самі безобідні істоти. День 93. Завершив одну із нових споруд. Тут потрібно було виставити 6 шматків салафіту і активувати за допомогою артефакту. Я пізніше зрозумів, що воно може відлякувати мутантів. Далі я вирішив переглянути всі знадані раніше записки та книги, і мені не вистачало ще якихось 3 листів для повного комплекту. І зрештою знаходжу посеред гольфполя. Корисного там 0.
День 94. Вирішив ще деяку свою зброю покращити. А до 100-го дня плани були модифікувати усе. День 95. Цього дня мені щось стало сумно без пригод. Згадав, що в мене є ці чудові сани і така прекрасна гірка. Насправді це непоганий транспорт, якщо ти хочеш швидко дістатися моря. Або з другом ще й позмагатись. Закінчив ще одне незрозуміле побудування і так само активував його артефактом. З цього зробив висновок, що воно притягує всю живність, і не тільки мутантів. День 96. Майстрував я другу лінію оборони з напівколод. День 97. Вирішив прибрати цю високу вежу, так як в ній вже сенсу не було. Для планера в мене був чудовий трамплін. Поставив замість тої вежі таку невеличку оглядову точку. День 98. Невеличка зона відпочинку біля басейну. А ще вирішив вийти на полювання, так як для одного діла не вистачало хутра тварин. Тут канібалиха хотіла познайомитись. А вже не хоче. День 99. І так як база була вже краще захищена, я цього дня вирішив добити всю існуючу зброю. А пістолет то був дуже гарним. І рушниця теж була непогана. Хвилі все ж якось витримував. Вночі я також займався активно покращенням. Солафіту вистачало, а пастки пустували майже. День 100. Ось він і настав. 100-й день мого виживання. Ми пройшли в цій грі все, що могли. Починали зі звичайної простої сокирки, а закінчили із позолоченим дробовиком. База моя також суттєво змінилась. Я зміг побудувати тут непоганий двоповерховий будинок, теплицю для рослин і навіть таку невеличку лаунж-зону з басейном та цим прекрасним диваном. Окремо дякую аборигенам за свій внесок в цей диван. І про другу базу не забуваємо. В кожного поважаючого себе українського депутата має бути така дача. І з таким прекрасним видом. Час тепер показати вам правильний фінал цієї гри. Як тільки я погоджуюсь з командою Тімі полетіти геть з острову, нас починають атакувати мутанти з усіх сторін. Тут Вірджинія забігає з дробовиком. Та звідки стільки мутантів було невідомо. В моменті Келвін до нас приєднався. А на цей час ми втрачаємо ще одну команду з гелікоптером. І викинувши останній багаж, все закінчилось. Далі пішов кадр, де Тімі сидить у кабінеті якогось лікаря і просить за допомогою Солафіту його вилікувати, так як стає дедалі гірше. Здається, він стає частиною того острову. Потім кадр, як ми заходимо в кімнату з надписом «Черепно-мозкова травма». Тут проходив реабілітацію Кельвін. Інша картина з Вірджинією, як її завозили на військову операційну. Пройшло 5 місяців з того моменту. Ми сідаємо в Порш разом з цією багатою дамою і бачимо, що вона вагітна. І без лишніх кінцівок. А позаду нас був Кельвін. Щаслива сім'я виходить. Та без пальцюка буде сумно. Кінець. Але під час цих титрів були показані деякі шматки журналів та газет про те, що сталося із Тімі Лебланком. Спочатку він винайшов чудо-ліки за допомогою Солафіту. Потім повідомляється, що ці нові ліки захоплюють світ, а Тімі започинає нову благодійну організацію. Далі якийсь журнал, де Тімі вже був генеральним директором, і про якісь нові відкриття. Ще одна обкладинка, написано, що Тімі Лебланк – новий фармацевтичний король. В моменті тут промайнув кадр з новою книгою нашого головного героя, Джека Хольта, про його історію на тому острові. Ще один журнал. Цього разу знайшли новий острів з купою Солафіту там. Потім компанія Тімі подає заявку на той острів і купує його. Наостанок обривок газети, де генеральний директор Тімі Лебланк безвісти зник, а зв'язок з новим островом було втрачено. Цікаво, чи це буде нова частина Фореста. І ось і все, друзі. Це було для мене одне із самих більших проєктів, які я хоч коли-небудь робив на YouTube. Я дуже старався, часу дуже немало пішло, і майже без вихідних. Підтримуй українське, поширюй, лайкай, коментуй, а також не забудь підписатися на мій канал.